Сходити в аптеку, допомогти по господарству або звернутися до державної установи. Ці буденні справи людям з інвалідністю допомагають робити соцпрацівники проєкту «Домашня опіка». Доглядають як за переселенцями, так і за місцевими. Зараз ця ініціатива працює у 16 містах України. Як допомагають людям з інвалідністю під час війни у Дніпрі – у наступному сюжеті. Я люблю тебе, племяшечка свого. Пані Галина з рідним племінником Миколою переїхали до Дніпра у травні минулого року. Вони евакуювалися з Донеччини. Втекли подалі від окупантів з одними лише документами, розповідає жінка. Ми в такому були розпачі, що в чому я стояла, в тому і виїхали. Не встигли нічого взяти там. Ну, правда, наткнулась на глаза документи. Кояки схватила. Залишати рідну домівку було непросто. І морально, і фізично, згадує пані Галина. Її племінник – інвалід першої групи. Зараз чоловіку за 60, і він практично не рухається. Як він став підростати, замітили, що одна ножка в його коротша. Він ходив на пальчику, на великому, і з костилем. А потім вже його не став видержувати, і він уже зліг. Батьки племінника померли 20 років тому, каже пані Галина. Відтоді вона його доглядає. Але зараз 81-річній жінці важко робити це самостійно, тож звернулася до благодійного проєкту «Домашня опіка». Добрий ранок, мої любі бенефіціари, як справи? Двічі на тиждень до родини приходить соціальна працівниця. Пані Тетяна розуміє і розділяє зі своїми підопічними біль втрати домівки. Влітку 2014-го жінка й сама вимушено виїхала з Авдіївки. Тепер турбується про переселенців у Дніпрі. В неї під опікою 15 людей. Робота непроста, дуже непроста. Це багато болю, це багато жалю. У мене уходить дуже багато психічної енергії, тому що всіх жалко, у кожного своя непроста історія. У Дніпрі проєкт «Домашня опіка» турбується про 220 людей. Звернутися по допомогу можна на сайті благодійної організації або на гарячу лінію. Ми надаємо різні такі послуги, все, що потребують люди малорухливі, одинокі, для того, щоб забезпечити і покращити їх якість життя. Надаємо такі послуги, як допомога у самообслуговуванні, соціальний супровід, допомога в оформленні документів, психологічна підтримка, допомога у забезпеченні якості побутового життя. Пані Галина з племінником Миколою вже звикли до Дніпра і щасливі, що мають помічницю. Проте не втрачають надії, що перемога зовсім скоро, і вони зможуть повернутися додому. Тільки хай закінчиться війна, все одно поїдемо додому. Я буду землю цілувати, як попаду додому. Дуже жалію за селом. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».